Приїхали на Сома, так? Зараз наловимо собі. Перший сомик сьогодні. First catfish. Порається. Так довго. Ну, де, хороший сомик. Перша риба в цьому році на цій річці. Молодець. Тобі і сомик. Привіт, Катя. Привіт. Красота, диви. Небо на воді. І зараз тої хмари випливе сомик. З красивої хмарини випливе красивий сомик. Ну давай, давай його сюди. Клює, хорошо. Да. Зацепляється саме. Ну, цього треба засняти. Ну, не такий він великий. Маленький парк. Ось такий. Well парк. Туди тільки на лодочці доїдеш. Дороги до цього парку нема. Толік десь там косуль ганяє. Чотири косулі бачу, побігли. Думаю, чому не тікають? Толік за ними ганяється.